розпочали відкритий урок традиційно з державного гімну України. Почуття патріотизму, любов до свого народу, його історії та культурні цінності – саме це показали учні у програмі невеликого концерту. Співали пісні та декламували вірші. Земля родить, так охоче, наче пісня соловін, мова ніжна і співоче. До такого роду відкритих уроків бійці Збройних сил України ставляться позитивно. Кажуть, діти творчо підійшли до програми. Такі уроки потрібно проводити для того, щоб діти вже з малих років усвідомлювали, що Україну треба будувати, потрібно з самого початку розуміти, що в ній відбувається, що потрібно міняти, тобто якось так. На учнів чекав сюрприз. Їм показали відео, як бійці готуються до ворожого нападу, як захищають нашу землю та з якою технікою працюють. Декілька відео про бойову техніку, і у учнів виникає багато запитань, на які військові радо відповідали. Нам розвиває швидкість до 70 кілометрів. Школярі теж підготували військовим сюрприз, намалювали малюнки та передали їх військовим на згадку про них. Батьки для військових зібрали речі першої необхідності – засоби гігієни та продукти. Це були подарунки, які ми зібрали за допомогою батьків, учнів. Все, що потрібно нашим солдатам на передовій. І одноразові станки, зубні пасти, щітки, серветки, сухі серветки, мило. Все, що потрібно. Деякі дітки принесли їм невеличку консервацію, дуже смачну. Я думаю, що це все їм згодиться. Військові по закінченню уроку подарували класу державний прапор України із підписами бійців. Старшого військового піхотного батальйону. Я думаю, він буде чудовою прикрасою вашого класу. Фотографія на пам'ять та вільне спілкування вже на перерві, адже у малюків залишилось чимало питань. І висновок, щоб захищати вітчизну, потрібно бути міцним, здоровим і витривалим.